Що ви до нас вже починаєте доєднюватись, і зараз доєднається Західний полюс і моя колега Юлія Кутрубаш, з якою ми будемо прокладати наш радіо інста такий міст через Чикаго і Івано-Франківськ. Радіо Західний полюс. Тож так, всім привіт, хто доєднюється. Дуже раді вас бачити, друзі. Чекаю Юлечку, чекаю на Юлю. І сподіваюся, що вона буде. Можливо, хтось хоче написати, як справи, що нового, звідки ви нас дивитесь, звідки ви нас слухаєте. Нам буде дуже приємно такий зв'язок. Так, чекаю на Юлю. Щось її немає. Так, але сподіваюся, що все буде. Так, Інстаграм деколи буває такі. Прикольчики робить нам. Так, Західний полюс доєднався, але мені треба, щоб закинули запит, щоб я його могла підтвердити, тому так, вже є. Все якось дуже повісується Інстаграм, нікуди не поспішає цей класний чувак, в сенсі Інстаграм. І от, власне, так, радіо Західний полюс, ми кажемо. Привіт, привіт, я тебе вітаю. Привіт. Привіт, Юлечка. Уже минув тиждень, ти знаєш, як в тебе проминув цей тиждень? По відчуттях, швидко чи тягнувся час? Чи от як зараз ми з тобою приєднювались, так? Для мене це ціла вічність відбулася, поки ми приєднювались одна до одної. Я тобі хочу сказати, що знаєш, чому майстерність ведучого проявляється? В тому, що коли от Інстаграм, це ще те випробування, коли ти підключаєшся, і ти не знаєш, скільки часу тобі прийдеться щось молоти з пустого в порожнє, просто знаєш, незрозумілі якісь фрази, і ти не знаєш, чи це хвилина буде, чи дві, чи три, чи вийде підключитись, чи не вийде підключитись. Але от в цьому і майстерність. Спершу я щось розповідала, розумієш, про хмарки за вікном, потім ти, але нарешті побачились, почулися вже в прямий ефір. Я вивела нас з тобою на радіо Західний полюс. Уже слава Богу, знаєш, це відбулося, і от тільки зараз Інстаграм оповіщення надіслав, що ми з тобою розпочали пряму трансляцію. Так буває. Я наших слухачів попередила, знаєш, що ну тут нічого не зробиш, це неможливо передбачити. Колись з першого разу, колись з 29-го разу, але ми з тобою так легко не здаємося. Тиждень такий був дуже дивний, якийсь такий, напевно, більш складний, знаєш, ніж легкий, але слава Богу, він минає. Так що я сподіваюся, що далі буде значно краще. А в тебе як промайнув? Ми шукаємо, знаєш, ми з тобою такі люди, що ми шукаємо завжди позитив, навіть в негативі. І це нормально, і так навіть треба. Я, до речі, переглянула нещодавно такий фільм про дівчинку, яка завжди шукала в будь-якому негативі позитив. І ти знаєш, це надихає. Це така гра, вона грала в таку гру. Можливо, напевно, зараз настав той час, коли нам всім потрібно деколи погратися в таку гру, так, і пошукати навіть серед того всього негативу якісь позитивні аспекти. Навіть, знаєш, там вона пояснювала, чоловік, який зламав ногу, каже: ну ви ж не зламали другу, це вже класно. У вас є, як мінімум, одна запасна, розумієш, тому все нормально. От, як мій тиждень пройшов, чесно, я якось не можу тобі сказати, тому що дні якісь такі, вони справді дуже швидко летять, і напевно, знаєш, так як і в кожної жінки, там діти, рутина, там ще є якісь робочі питання, і воно все якось так схоже одне на інше, що ти не встигаєш навіть запам'ятовувати, яке сьогодні число, яка дата. Я сьогодні думаю, Боже, то ж вже більше частина літа, все позаду. А я ще навіть не зрозуміла, що то вже літо. Ну, не будемо, як кажуть, упускати той момент, що жахлива спека, так? Знаю, що в Україні дуже сильна спека, і тут так само, але сьогодні, як не дивно, тільки 20 градусів, тому якось після спеки 20 градусів одразу, знаєш, відчути. Ти не змерзла? Змерзла. Чесно, в ноги і в руки. От, ну, кажу так, як є. Захотілося підодягнутися, знаєш, але дивно, тому що вчора я ще була на басейні і засмагала, сьогодні вже 20 градусів, якось так. Ну, маємо те, що маємо, на це ми повпливати не можемо. Ми можемо повпливати тільки на те, що нас оточує, на наш внутрішній якийсь стан, так, який дуже залежить від навколишнього, але все ж таки, деколи кажу, треба абстрагуватися і пам'ятати, що саме головне – це кожен з нас.
Це правда. Зразу з хорошого. За попередню добу наші захисники знешкодили 1130 окупантів. Це завжди приємні цифри. Знаєш, є дві приємні цифри. Перша – це цифра на рахунку, коли тобі гроші надійшли, велика сума якась. Ось, ну, це приємно, це такий дзілінь, і ти такий, так, добре. І ще краща цифра – це коли ти знаєш, скільки мінуснули ворога. Ще є одна хороша цифра, і вона вже має дуже багато мемів. Це про те, що понад 3 мільйони українців оновили свої дані через резерв. Про це повідомило Міністерство оборони. Там треба було зробити через закон про мобілізацію це впродовж 2 місяців. І всі військовозобов'язані українці мали це зробити. І це зробило майже 4,7 мільйони громадян. Слухай, зробили майже 4,7 мільйони громадян, але тільки 3 з них мільйони зробили це в резерві. А решта, що мамі на кухні про це сказали, я не розумію, що має працювати в одній новині. Ви оприділіться, будь ласка, чи це 4,7 мільйони, чи це 3 мільйони. Я знаю, що дуже багато осіб це робило в останній день, там в останні вже хвилини, просто секунди, і там їм приходило таке, знаєш, як колись, коли ти, ну я жартую зараз, звісно, але це дуже мило було. Знаєш, коли дітки в перший клас ідуть, їм оцінки не ставити, щоб не руйнувати дитячу психіку, їм там ставлять зірочку, або там якусь наклеєчку, або сонечку, то тут так само якісь такі винагороди. Ти молодець, писала, знаєш, я вже не пам'ятаю дослівно, але якась така, знаєш, підбадьорлива річ. Така серйозна справа, і так мило було, коли там людина зареєструвалася в кінці. Для підтримки такої, як ти кажеш, моральної, тому що зараз без цього нікуди. Якщо ми там могли ще 2 роки, три роки тому, та до ковіду точно якось менше зважати на свій моральний стан, ну, направду так воно було. Знаєш, собі пахали, як ці воли, я не знаю, і ну десь ти перепочив, знаєш, не вмер, слава Богу, собі присидів, трошки далі побіг. Ось, ну та? Ну то це так і було. То зараз ні, зараз треба максимально зважати і на свій моральний стан в тому числі, тому що інакше просто ти не зможеш рухатися вже далі. Тому якісь такі невеличкі винагороди всюди, якісь такі бонуси, теплі слова, десь промовчати, десь, знаєш, щось можливо відійти в сторону, десь просто ту людину в спокої лишити, десь обійняти, а десь щось таке хороше сказати, то воно дуже важливо, і я тішуся, що люди почали цю тему підіймати по максимуму. Так, давай так, давай з тобою будемо одну новину якось ти, одну я. Давай. Так буде цікавіше. Є одним словом, тут у нас в Америці один такий дядько, і він каже, що за автономні зони він і проти вступу України в НАТО. Тобто він є потенційний, ще поки що ні, але потенційний держсекретар в США в разі перемоги Трампа на виборах. Ну, тобто розумієте, так? Людина ще, в принципі, не держсекретар, але вже розказує, як то має бути. Одним словом, звати його Річард Гренел, і він озвучив свій варіант, так би мовити, мирного плану, так? Значить, оцей Гренел не лише наполягає на виведенні російських військ з України, а й пропонує створити автономні зони, нібито для забезпечення миру. Що це означає і як саме їх треба створювати, він, власне, ну, не вточнив. Розумієш, це не треба вдаватися. Подробиці, це не важливо, так? Крім того, він заявив, що Україну не варто приймати в НАТО, зокрема, він проти розширення Альянсу, доки всі нинішні члени не виконують своїх зобов'язань щодо витрат на оборону. Ось так. Отакі є, бачиш, люди, які готові допомагати в протилежному. Скажи мені, ти знаходишся в Америці, і ти скажеш краще за тих людей, які тут знаходяться. Які, як ти сама оцінюєш шанси Трампа на перемогу? Великі в нього шанси перемогти у президентських виборах? Як тобі здається? Бо ти ж відчуваєш настрій народу зараз, як вони між собою спілкуються. Ти знаєш, я не знаю, тому що я не спілкуюся з американцями, я не питаюся ні в кого ніяку думку на рахунок цього, тому що я не спілкуюся з ними, так? І говорити про це важко дуже, тим більше тут вже і замах, і це все, напевно, чули, що замах був, так? На нього, так. І дуже є частина людей, які вважають, що колись, коли був Трамп президентом попередній раз, то жилося набагато краще, життя було кращим в плані економіки і так далі, тому що він бізнесмен і так далі. Але чи зараз це можливо, я, ну, чесно, я не знаю. Як на мене, це політика, я намагаюся, знаєш, просто спостерігати за цим всім, тому що я, чесно, я не політолог і
я звичайно пересічна людина, яка, знаєш, як то дуже часто люди сідають і починають там, о, треба було йому так зробити і так зробити. Це збоку ми можемо жити, знаєш, і говорити там, а треба було. Але ми не знаємо тих всіх нюансів тієї всієї кухні, як то кажуть, і ну дуже важко давати оцінку чомусь. Так, ми маємо те, що маємо. До речі, на рахунок Байдена, він знову на карантині. В нього ковід. Я почитала, коли я тебе, вибач, будь ласка, я що я не стримувалася. Я коли прочитала, але ти так весело це сказала, ніби в нього, знаєш, ніби в нього мільярд доларів, що сьогодні впав на карточку і задзвоніло. Може, знаєш, так ти це казала. Впав мільярд доларів на карточку. No. Ми тосто не знаємо. То можна і на карантині побути, правда, за таких умов. Ні, я весело сказала, тому що я не знаю, що я весело сказала, насправді. Ти знаєш, чого він на карантині, тому ти зраділа. Я так уточнюю, знаєш, не тому, що він трактували правильно. Ні, справа в тому, що я просто прочитала, що в нього дуже легка форма, що все окей, що зразу йому зробили вакцину. 58-му вже за життя Байдена, знаєш, там вже голого місця не лишилося від тих вакцин. Бо він вже може 81 рік, знаєш, це вже ну така небезпечна ситуація насправді. Тому хай береже себе, звичайно, що ми бажаємо швидкого одужання. І взагалі всім, хто... Ні, обов'язково. Я знаю, чого, тому що люди вже... Ну, нам справді не до цього зараз. Ну, однозначно. Не до ковідів, знаєш. Але люди ж думають, що все, що це як працює. Був ковід, ковід пройшов, почалася війна, значить ковід зник. Ну, тобто не може бути зразу дві катастрофи одночасно. Тобто або ковід, або війна. Ось. І люди вже забули, там мало хто робить ревакцинацію, хоча медики в нас ще періодично говорять, але ж так слабенько, знаєш, не говорять про якісь там пункти, де можна пройти вакцинуватися, хоча вакцинуватися ще можна. І в мене є знайомі, які от нещодавно ходили, повторювали собі ці прививки, тому що от вони свідомі, вони вважають, що це потрібно, вони це роблять. Там пройшов термін, рік пройшов, вони це зробили. Ось, і настільки рідко ми зараз чуємо про ковід, що коли ми дізналися, знаєш, ще вчора говорили всі про Трампа і про те, що в нього другий день народження, тому що я навіть не знала, що там було три кулі. Я думала, що там була одна, там цілих три там були кулі. Загинув навіть, так, о, здається. Так, сказала, що людина загинула, одна людина поранена. Ну і в нього зачепило вухо якраз цією третьою кулею. Ось, і там, коли зняли цю траєкторію польоту, показали там 3D-зображення, ну це справді в людини другий день народження. І тільки, знаєш, ця новина, тут хопа, знаєш, в Трампа це, потім зразу ж мільйон, як завжди, це інтернет, це сучасний світ, одразу ж мільйон мемасиків про Трампа і його шматочок задітого вуха, там легка слава Богу, що так, що легка царапинка, слава Богу. Ми не бажаємо нікому, ні зла, ні там, ну, ворогу тільки нашому, ясно. Ось, маю на увазі, там президенту точно не бажаємо однозначно. І тут же хопа про Байдена, знаєш, і причому, що фотокарточка, яку оприлюднила преса українська, там щасливий дуже Байден стоїть рукою, знаєш, там Байден, коронавірус. Ну, того якось так. Ну, але написали, що не хвилюйтеся, все нормально, все під контролем, ніби. Та й таке, знаєш, чекаємо на реакцію. Я знаю, що Трамп завжди коментує в Твіттері. Якщо його розбанили, тому що його ж банять регулярно, якщо його розбанили, він однозначно цю ситуацію не пропустить. Він же ж мусить щось сказати. Ти перша будеш про це знати. Як президенти між собою спілкуються і підколюють, знаєш, там змагаються у почутті гумору і в чорному гуморі часто так само. Ще, якщо ти дозволиш, розкажу новина, яка мене дуже порадувала, і думаю, що порадує зараз і тебе, і багатьох українців, про те, що навчальний рік 2023-2024 рік став унікальним в історії Гарвардського університету через найбільшу кількість студентів, які вирішили вивчати українську мову у Гарварді. Ого, кількість... круто, це американці. Американці, це в Америці, ого. Так. 15 студентів, охочих вивчати українську мову, і президентка наукового товариства імені Шевченка у США Галина Грейн назвала це просто небаченим показником насправді. Ось так. Шановне керівництво Гарварда, якщо ви якимось дивом будете бачити цей прямий ефір, я готова виїхати для того, щоб допомогти викладачу навчати студентів української мови вже. Ну не вже, ну завтра можна. Скажи, от я просто хочу сказати вже відповідно до цього. Зараз от буквально 12 серпня мій син старший буде йти у хай-скул, і там так само запитують, які мови хочете вивчати, бо потім треба університети якісь хочуть, щоб ви мали якісь іноземні мови. Знаєш, він каже: ну я вже знаю, ну англійська,
Українська це як мінімум, розумієш? Він каже: а, ну так, українська це ж як іноземна мова для американців, розумієш? А він її знає. Тому каже: о, це класно. Ну, і тобто можеш вивчати скільки мов, скільки ти там хочеш. Це Я дуже до чого добре. веду, що можуть вести українську мову так само. Це дуже добре. І, ну, і це Гарвард, я перепрошую. Ну, це рівень. Так? Це цього року 15. Я думаю, що там ніхто би не набирав групу, якби вони не бачили потенціалу, знаєш. Я думаю, якщо цього року 15, то наступного там може бути і 150 людей. Ну, я думаю, що кількість буде збільшуватися однозначно, тому що там ніхто не робить експериментальних класів. Ну, це не той заклад і не той рівень, знаєш. Так. Подивитися, як воно піде, але якщо не піде, то ми вас там по класам розформуємо. Там цього не буде робити ніхто. Я ще тобі розкажу трішки про світло. Ти знаєш, яка в нас ситуація зі світлом, всі знають уже. І тішить мене теж величезна кількість мемів. І усе, знаєш, коли почалася спека, то вже припнулося світло на спеку, і вже ніби світлом окей, знаєш, нормально, нормально вже все, змирились. Ось, але днями вийшла новина, буквально вчора, що вже вивели з ремонту величезний блок, і скоро світло буде більше. І мене тішить, що не називають дати і не називають наскільки більше, тому що, знаєш, нема нічого гіршого, ніж знову розчарувати. Конспірації. Написали, що, знаєш, буде Новий рік, прийде там Санта-Клаус, у вас будуть класні подарунки, ти собі знаєш, що це буде, і супер, там більше нічого не чекаєш, нема зайвих очікувань. Але це було вчора, ми потішилися, там смиренно чекаємо, але от сьогодні вже одразу є новина про те, що за 3 дні на АЕС згоріли 3 трансформатори, і половина України уже без через це без світла, і це дуже серйозно. Без світла лівий берег України, включно Дніпро, Суми, і жорсткі там обмеження в постачанні електрики через спеку. Ну, тобто, це, знаєш, ну тут нічого ти не зробиш, тому що ніхто не був готовий. Насправді, я підозрюю, що хтось був готовий, тому що це ж прогнозована спека, це ж прогнозоване оце потепління глобальне. Ну, ми ж про те, що льодовики тягнуть і тануть, Боже, і чому не можна засмічувати навколишнє середовище? Ще я була маленька, нам в школі розповідали. Ну, це так завжди. Ось, але тим не менше, ми напевно не чекали, що це за наше життя станеться, що ми будемо тому свідками, тому якось не зреагували дуже швидко. Ну і от вийшли 3 трансформатори величезні з південно-української АЕС з ладу. Ну, але, знаєш, констатували факт. Ну, тобто сказали, тут ніби плюс, той вийшов з ремонту величезний, а тут ніби от є такий то мінус. Подивимося, як воно буде далі. Але я думаю, що питання вирішується, тому що я бачу, що дуже багато людей залучені, і я бачу, що постійно розробляються якісь нові графіки, нові схеми, нові системи. Тобто, не то, що, знаєш, там світла немає, і всі на цьому там зупинилися, констатували. Ні, постійно щось робиться для того, щоб якось люди могли це діло все ж таки вигризти, вижити цей період, цей часу. Угу. Слухай, ви читала таку цікаву інформацію, ну, вона просто важлива, так? І я так навіть здивувалася, що понад 150 дітей розшукали від початку року на Франківщині. Тобто розшукали. Тобто за 6 місяців цього року було 137 звернень про зникнення 153 дітей, з них 83 малолітні, тобто яким не виповнилося ще навіть 14 років. А більшість з них розшукали впродовж доби. У мене питання: а куди вони тікали? Ну, ну я знаю, 150 дітей, 153 дитини, це дуже багато, як на мене. Багато. Дуже багато. Так, і питання просто так само і до батьків, напевно, так? Чи, можливо, просто ця вся ситуація в країні настільки впливає, розумієш, не тільки ж на економічну, так, а й на соціальну таку сторону нашого життя, тому що батькам, можливо, треба більше працювати, чи, можливо, батьки, ну, тата забрали на війну, так, мама сама мусить доглядати тих дітей, діти є різні, особливо, якщо це дійсно малолітні, там оце такий період 13, 12, 13, 14 років, підлітки, це ж у них перехідний вік. Вони так само, це що і світло вимикають, і все, вони не можуть сидіти в комп'ютерах, гаджетах, знаєш, тож є різні характери в дітей, так? Є такі, що проявляється їх характер ого-го. І напевно, я думаю, що це так само може бути такою, знаєш, причиною, що, власне, бо це дуже велика цифра, вони якось, знаєш, подали не порівнюючи, там, наприклад, з минулим роком, так, скільки, але ось цього року це дуже велика цифра, і справді
Я думаю, що це все ж таки через те, що батьки стали більш так само, знаєш, в стресі, більш загружені, можливо, пошуком роботи, коштів на прожиття і так далі, менше стали приділяти увагу дітям. І мається на увазі не тільки уваги в сенсі, де ти є візуально, так, а в плані тому, що ну навіть немає часу, можливо, у батьків і якогось емоційного ресурсу для того, щоб сісти і говорити з дітьми, а не всі діти ще готові говорити. І отаке замкнене коло виходить. Тому, напевно, це так само треба, щоб і уряд так само брав це до уваги і. Ну, я не знаю, можливо, якісь програми для дітей так робив там на літо, що поки що є літо, можна що там безкоштовно кудись відправляти, ще якось, ну, не знаю, табори там безкоштовні, більш такі доступніші, знаєш. Тому що, наприклад, навіть той самий Буковель, не всі можуть поїхати на той табір. Угу. Ну, я думаю, з того, що я знаю, там є великий відсоток дітей з інтернатів, дитячих будинків, і багато цих дитячих будинків, інтернатів передислоковані, тобто це, скажімо так, на наші місцеві ще діти, які просто змушені, їх перевезли в цю умову, тому що якраз вчора дивилися дві дівчинки, які регулярно тікають із притулку, сиротинця, їм по 14 років, це вже який раз поспіль вони тікають, вони говорять, що там дуже погано з ними обходяться. Я не знаю конкретики, тому там не буду зараз голосно заявляти в прямому ефірі, але я знаю, що це діти з інтернату тікають, це теж регулярно є об'яви. Плюс дуже сильно знизився рівень життя в людей, це правда. Знизився, верніше, підвищився відсоток сімей з низьким рівнем життя, тому що соціально неймовірно ростуть, зарплати, пенсії не ростуть. Ну це факт, це правда, це ми всі знаємо. Так само збільшилося в людей величезні борги за комуналку. Ну це правда також, тому що ціни виросли, зарплати не виросли. Ну це замкнене, як ти кажеш, школа. Тому там точно є відсоток не просто там дітей, які не мають взаєморозуміння з батьками. Нібито з першого погляду з благополучної сім'ї, ну скажімо так, та бо ми з тобою ж образно говоримо. Я думаю, що там дуже різні дітки є, але добре, що їх знаходять, я тобі так скажу. Хоча 157 дітей, це насправді це дуже багато. Це дуже багато, це дуже багато, дуже погано. Так, і нібито, знаєш, і нібито є і табори, і в тому самому Буковелі нібито і є державні місця, там якісь, на які можна було би потрапити, але ці місця вони для дітей військовослужбовців, для дітей, які втратили батьків на війні, для ВПО. Ну, тобто там трішечки змінилися зараз, скажімо так, черги, так? Ось, а кількість місць не збільшилася. Тобто нібито і є програми, але недостатньо. Чого точно не вистачає, так це психологів державних, які на безкоштовно в повній основі могли б працювати і з дорослими в тому числі, тому і з військовими в тому числі, тому що начебто і є служба, але, по-перше, знаєш, це не очевидно, про них не говорять голосно, їх не рекламують, а це потрібно робити, щоб людина знала, що можна звернутися. Ну, так, я вважаю, що це гаряча лінія, так. Там, наприклад, так, треба знати, це не було, можна звернутися. Мені здається, що колись на початку війни говорили про таку лінію, що можна звернутися, але чи вона функціонує? І як вона функціонує, насправді я не чула відгуків чи там в засобах масової інформації, так більше докладніше якоїсь інформації. Можливо, хотілося б почути про це більше такої інформації. Так само, як служба, які займаються допомогою жінкам від насилля в родинах, ну як мінімум, так працюють на постійній основі ці служби. Між іншим, відсоток вже збільшився так само сімей, в яких насилля зараз, відсоток збільшився саме, в яких воно є. Ось, але телефон треба шукати. А ти добре кажеш, добре було би, щоб там з-поміж реклам на телебаченні, на радіо, всюди, в пресі, щоб ці служби були, знаєш, очевидно, туди-то, і психологічно. Тому що платно звернутися зараз собі точно не всі люди можуть. Знаєш, ще до війни не всі могли собі дозволити, тому що це не дешеве задоволення. Ось, спеціалісти хороші є і на державному рівні, і на безкоштовному, але треба знати людям, куди звернутися, і дітям у тому числі. Я точно знаю, що є служба, яка займається підлітками безкоштовно. Я знаю точно, тому що ми записували програму про це, і я там вказувала номер телефону нещодавно, але ми шукали в інтернеті, знаєш, щоб про це сказати. Це не було, знаєш, очевидно, і це не було швидко.
так, щоб дитина там, якій треба просто анонімно переговорити і, можливо, там не зробити елементарну якусь помилку, не втекти з дому, або зрозуміти, що їй в принципі робити, або втекти там з дому, але в правильне місце, маю на увазі, якщо вдома там, не дай Боже, якась супер жахлива ситуація, їй потрібна допомога. Дорослим треба про це говорити, я вважаю, так. І це наша з тобою також робота, знаєш, сказати, десь якийсь номер телефону дати, і, ну, за потреби, за можливості, і сказати якусь службу, підказати, кому треба, тому що такий час. В принципі, це завжди актуально, мені здається. Угу. Так, я думаю, що так воно і повинно бути, і скажу відверто, що, ну, я своєму старшому сину так само постійно кажу, ну, що в житті буває всяке, ніхто не збирається, знаєш, передчасно йти з цього життя, але, ну, ми живемо в такий час, ніхто не знає, ми можемо йти по вулиці, щось може трапитись, ну і так далі, так? Тому завжди треба бути готовим, що тобі робити, куди тобі йти, до кого звернутися, перші якісь там речі, які мають відбуватися, треба інформувати дітей. Я думаю, що в будь-якому випадку, особливо в стані війни в Україні, це обов'язково, тому що дорослі не завжди розуміють, що робити в тій чи іншій ситуації, а це діти. Тому це дуже важлива інформація, та і просто, напевно, справді треба більше часу приділяти нашим діткам максимально. Хоча та нам дуже важко знайти ресурс для себе, але водночас, напевно, спілкування з дітьми може якраз і принести оту користь. Єдиний є такий, знаєш, нюанс, як якщо це підліток, то ж підліток, ну, я думаю, що всі знають, та, що підлітки хочуть сепаруватися, вони не хочуть спілкуватися з дорослими, вони хочуть, щоб їх залишили в спокої, вони нічим не діляться, вони сидять в себе в кімнаті, в темноті, там виходять, знаєш, поїсти. Добре, якщо виходять. За потреби, ще якщо б мама була б ідеальна, якщо б, знаєш, тарілку підсувала там під двері і йшла собі, знаєш, навіть нічого не питаючи. Мені здається, що це був би такий ідеальний варіант, мрія підлітка. Але всі через це проходять, і це нормально, і їх не треба тероризувати, нехай вони собі живуть. Головне, щоб знати, що ти живий, здоровий, знаєш, там якісь певні звуки можуть видаватися з кімнати, знаєш, все нормально. А все інше, воно обов'язково пройде. Ми всі пройшли ці моменти, просто, можливо, коли ми були підлітками, у нас не було варіантів, тому що наші батьки, вони ж, знаєш, це ми зараз дбаємо там про кордони особисті і так далі. А батьки наші колись, вони ж теж цього не знали, їх ніхто не вчив, і їхні кордони були порушені, так? І батьки що казали? А, ти що тут сидиш, розсівся, бери швабру, знаєш, голова, там, іди профіль. Що, губи надув, нема чого губи дути, давай. Трудотерапія. Чи ти підвисла в такій якраз, потім подивишся на трансляції, в такій якраз, знаєш, на самому цікавому місці. Як завжди, знаєш, перериваємось на рекламу, так? Повернемось. Так, ми з тобою будемо скоро перериватися на рекламу, але це правда. Я коротко ще хотіла сказати, ну ти це знаєш, і наші слухачі, ну, напевно, знають, оця така поведінка підлітків, ти вже це сказала, це, ну, нормально. І це невід'ємний елемент сепарації. Вони не вміють інакше. Ну, вони не вміють інакше. Вони так сепаруються, і це добре. Це треба просто пережити, розуміти, де треба підказати, де треба не чіпати, знаєш, не ламати обійняти цих дітей, так. А де треба не відсвічувати просто зайвий раз, тому що інакше буде, знаєш, 45-річний син, який живе зі своєю мамою, ходить з нею за ручку, і не тому, що це мило і він її любить, а тому, що він не вміє інакше. Ну, є такі випадки також. Давай ще на завершення я швиденько скажу. У нас дуже швидко, як завжди, час тобою прийшов з хороших новин, що відбувся обмін. 95 українських військовослужбовців повернулися до своїх родин. Це супер приємна, супер класна новина. І від початку війни це вже 54-й обмін полоненими. Загалом з ворожої неволі вдалося повернути 3405 наших воїнів. Це і дівчата, і хлопці, це вау. Я собі навіть уявити не можу, скільки там ще залишилося. Я думаю, що, ну, я не володію такою інформацією, не знаю, чи хтось в принципі володіє, але хочеться, щоб всі повернулися по максимуму неушкоджені, наскільки це можливо. Так, живі, здорові, ми всіх чекаємо вдома, це правда. Юлечка, дуже тобі дякую за сьогоднішній класний, інформативний, позитивний, різний такий емоційний ефір.
мені дуже подобається, що ми, не домовляючись, завжди маємо про що поговорити, знаєш, і з однієї теми на іншу, ну так як в житті воно буває. Тому ми дуже раді нашим слухачам, які слухають нас в прямому ефірі Радіо Західний Полюс, які дивляться нас тут в Інстаграм на наших сторіночках. Дякуємо, що ви з нами, що ви знаходите час. Ще було би дуже приємно, якби ви написали, звідки ви. Звідки ви нас дивитесь, які, можливо, теми ви би хотіли так само обговорювати в прямих ефірах у нас на наших радіомостах. Для нас ця інформація була би дуже і дуже цінна. Тому, Ірочка, я тобі дякую. Будемо завершувати. Я знаю, що на радіо є свій розклад, так, і треба притримуватися часу. Тому до нової зустрічі наступного четверга. Чекаємо всіх о 18:20 за київським часом та 10:20 за чикагським часом. Па-па. Чекаємо всіх ще раз дякую і тобі. До наступної зустрічі. Я вже з нетерпінням її чекаю. Цей ефір ми обов'язково викладемо на усіх наших соцмережах, і ви зможете передивитися і прийняти участь в обговоренні в коментарях, як мінімум. Будемо раді, якщо ви висловите свою думку з приводу тем, які ми підняли. Всім дякую і до наступної зустрічі. Все, па-па. Па-па.